я потерял вообще какие-то моральные принципы. Я работал со своими друзьями по схеме, кого развести, кинуть, где-то обмануть, где-то забрать, где-то кого-то вывести в лес. И мне казалось, что я живу правильно, что я вот такой крутой пацан, которому даже на тюрьме могли, не могли, а доверяли общественные деньги, и я там смотрел за общаком. У дитинстві він займався швидкісним бігом на ковзанах і навіть подавав надії. Рідні мріяли побачити його в майбутньому успішним спортсменом або військовим. Він був такий привітливий, такий невредний, невредний, чим ніколи. Мене дуже, можна сказати, люблять. У мене було багато бабушок і дідусів, вони возили мене на море, вони возили мене на різні відпочинки, приобщали, можна сказати, ко всьому, що є цікавого для дитини. Але коли у Сергія був перехідний вік, батько пішов із сім'ї. А мама, яка часто хворіла, так і не змогла заповнити порожнечу в його серці. Згодом Сергій подружився з хлопцями, які навчили красти, курити і пиячити. Це знайомство обернулося тим, що 15-річного Сергія відправили у колонію. Бабушка їздила зі мною до його туди у спецшколу, до свідання. Побули з ним трошки, побули і поїхали. Коли Сергій вийшов із в'язниці, то дізнався, що помер його батько, а невдовзі від хвороби померла й мама. Тепер він був круглою сиротою, тож потрібно було вирішувати, як далі жити. Ще після першого разу у в'язниці Сергій зробив висновок – можна й там жити добре. І щоб не відрізнятися від інших, він спробував наркотик, який запропонував друг. Мы сварили этого коктейля, выпили раз, другой, третий, я понял, что как-то проще. Затуманивается сознание и проще становится воровать. И все в таком эйфорическом настроении происходило. Тогда еще не было, практически не было рядом тех, которые бы умерли от наркотиков. У буремних 90-х чоловік був членом так званих злочинних бригад. Найбільше в його ремеслі Сергію подобалося вигадувати схеми із віджиму грошей. Ми спочатку самі з'їздили пару разів в Румунію і в Польщу, а потім зібрали команду, тобто желаючих поїхати там на автобус, на Ікарус. Зібрали у них гроші і пам'ятайте таковых. Ще одним способом заробити для нього став продаж наркотиків. Звісно, не сам. У мене була точка, де збували марихуану, я з цього мав кое-який процент. Дружба з наркотиками довела до того, що чоловік не міг фізично себе контролювати і став дуже залежним від них. 3-4 рази в день, тобто до 10 кубів в день, це опіумним наркотиком. Героїни там другі, там пропорції, тобто сильно колос. Щоб зіскочити з однієї залежності, він перемкнувся на іншу. Я пив літрами цю водку, вино, ці коньяки, становився бешеним, кажеться, неуправляємим. Психіка нарушувалася. Ну, проходило 2-3 місяці, коли я спривався наркотик, я все одно повернувся обратно. З таким стилем життя його всюди переслідувала небезпека. Було безліч ситуацій, коли він міг померти, але з якихось причин залишався живим. Як виявилося пізніше, за Сергія весь час молилася бабуся, а потім чоловік зустрів давнього приятеля, з яким раніше крав. Друг став християнином і покликав його в церкву. Але Сергій відштовхнув цю пропозицію. Ну, я думав, що це просто релігіозні люди, просто видумали собі Бога і поклоняються. Мені не було віри в Бога взагалі. Та друг протягом багатьох років продовжував наполегливо молитися за нього. І навіть тоді, коли опускалися руки. Уже навіть в кінці навіть віри в мене не було. Я просто молився, сповідував, але в серці вже навіть віри не було, що будуть якісь зміни. Все життя Сергій прожив у страху. Думки, що колись прийде розплата за його вчинки, нав'язливо відбивалися в його голові. Просто не, у меня было пусто в середине. У меня был пусто, страх. Я не знал просто, что делать, как дальше жить. И він зателефонував приятелю, який розповідав йому про Бога. Друг влаштував християнський реабілітаційний центр. Сергій ішов туди з надією, що Бог якось змінить його життя. Коли ці зміни побачила його рідна тітка, у неї з'явилася довіра до племінника. Вона мене попросила поїхати вместе з нею продати квартиру, що ми і зробили. Поїхали, продали, вона мені дала частину грошей. От і тут, як говориться, Остапа понесло. Він знову повернувся до наркотиків, випивки та в'язниці. У цей період від Сергія відвернулися всі.
навіть рідні. Після останнього ув'язнення він повернувся в село під Фастовом, жив з тіткою і багато пив. Пару раз у мене були приступи білої гарячки, ну, вони були настільки, вони є різні проявлення, у мене були тихі, я всього боявся, я забивався в себе, я, можна сказати, прятався від всіх. Ну, от таке страшно об этом вспоминать, оно очень страшное состояние. Дійшло до того, що Сергій стомився від такого життя і вирішив знову повернутися до Бога. Где-то в глубине души я доверился, что Бог может это все мне восстановить. Я вже видел, какие чудеса производил со мной, когда я пришел и покаялся в первый раз. Коли чоловік вдруге зустрівся з Богом, він відчув себе повністю оновленим і молодим, ніби довго спав і ось нарешті прокинувся. Просто падал снег, укрывал теплом, обновлял пейзаж и менял природу. На бескрайнем поле плакал человек, потеряв надежду, веру и свободу. Не молил пощады, не просил любви, был готов к расправе хищниками мира, был готов замерзнуть или же сгореть, избежать бы только адского позора. Слезы лились градом, плач стоял стеной, но лишь в сердце просьба «Боже, будь со мной!» Сергію 48. Сьогодні він займається улюбленими справами, які не лише не доводять до в'язниці, а й приносять користь і радість людям навколо. Він співає в церковному хорі і будує квартири. Я був проти будь-якої стройки, я був проти не то, що стройки, а роботи, яка зв'язана з землею, з лопатою. І Бог прислав мене на стройку, як звичайного підсобника. Я став вносити відрами раствор, крутити арматуру, займатися якимись дерев'яними роботами. Із простого помічника Бог підняв Сергія до прораба великого будівництва. Сьогодні під його керівництвом працює аж 30 людей. Чоловік також примирився з рідними. Дуже всі його люблять, поважають у селі. І ті, даже, хто його, коли він пив, ненавидів, казали, такий пересякий, не дружить ніхто з ним. От, а тепер всі його дуже поважають. Я за цим горжуся, за нього дуже. Я їжджу в свій район, я зустрічаюсь, віжу цих пропитих і на краю могили цих п'яниць, які стоять возле магазину. Я з ними здороваюсь. Я говорю їм о тому, що якщо потрібно, то вони можуть обратитися по поводу репцентра. Но мені не цікаво повертатися в прошлу життя. Я вижу, що тут у мене все нове Бог творить. І мені це дуже подобається.